Учасник одного із мітингу Валерій Лісков розповідає, акція стосується земельної реформи. 73% людей сьогодні проти продажу землі сільськогосподарського призначення. Треба в людей запитати, чи готові ми продавати родючі землі. Зараз на сесії обласної ради виступить представник від малих фермерів, а це близько 17 гектарів землі він обробляє. І має один трактор. Він звернувся вже до 7 банків. Жоден банк не дав йому відповіді про те, як отримати кредит на викуп землі сільськогосподарського призначення. Вийшла на Майдан Незалежності жителька села Терешівці Лісово-Гринівецької тергромади Людмила Грабик. Ми проти продажу землі. Ну, продадуть землю і що? А людям як жити? Села не буде, як продадуть. Викуплять все, знесуть хати і буде все. Будуть соняшники і кукурудзи. Створіть комісію, проаналізуйте діяльність Держпродспоживслужби у Хмельницькій області. З такими словами звертається організатор іншого мітингу, житель села Велика Побійна Дунаєвецької тергромади Віктор Галущак до депутатів під стінами обласної ради. Тільки починають обробляти агрохімікатами, особливо пестицидами в посіві, зразу в людей тиск, погіршення самопочуття. Багато людей страждають через це. Особисто у мене алергія, у нас і багато людей алергія, від якої дуже погані наслідки. Віктор Галущак показує результати дослідження, які проходять щорічно. І це тільки кроплять, тільки починається алергія, і зразу майже всі хвороби, тому що порушуються обмінні процеси, в моменті судини, сам перед, скаче тиск. Зараз обстеження кошторисне в приватних клініках. 2630 гривень, тут влив сюди ліки і промиваю постійно. А пенсія 1769 гривень. Як жити? Ми запитали начальника управління держнагляду за дотриманням санітарного законодавства Держпродспоживслужби області Ігоря Баланюка. Чи були звернення від жителів Дунаєвецької тергромади щодо обробляння полів хімікатами та пестицидами? У 2021 році звернення отримували спеціалісти районних управлінь. Це по Городоцькому району 2 звернення і по Дунаєвецькому району село Велика Побійна-Лисець. При цьому в Дунаєвецькому районі заявники звертали увагу на те, що крім погіршення стану здоров'я жителів, було встановлено падіж птахів. Після запитів офіційних працівників Держпродспоживслужби в лікувальну мережу про можливе погіршення стану здоров'я жителів населених пунктів, пов'язаних із застосуванням пестицидів, ці факти в жодному випадку не були підтверджені. За словами інспектора сектору публічного порядку Хмельницького районного управління поліції Віталія Горбатюка, всього на мітингу було 30 осіб. Порушення не зафіксовано. Валерія Ковальчук, Іван Мовчан. Новини на Суспільному. Хмельницький.